Кінець 60-х, початок 70-х років 20-го століття. Геополітична ситуація, у якій перебуває Радянський Союз, надто ускладнюється. Відносини з Китаєм загострюються. На Даманському острові відбувається кривава військова сутичка, що викликає ескалацію конфлікту на Далекому Сході. На тлі європейських політичних та економічних свобод загострюються стосунки із деякими країнами соціалістичного табору. Тож усталені кордони впливу можуть похитнутися. Суворі політичні вітри віють на Радянський Союз також із Заходу. Сполучені Штати Америки нарощують військовий та економічний потенціал. Сили НАТО модернізуються та демонструють м'язи військового вишколу. Капіталістичні країни, відчуваючи військову міць СРСР, намагаються розчинити, ослабити новітню імперію, нав'язавши конкурентові непосильну ношу – ракетно-ядерну гонку озброєнь. Геополітична боротьба за сфери глобального впливу набирає обертів. У центрі подій – радянська Україна, перед якою постають небачені політичні, економічні та релігійні трансформації. Тисяча 1975 рік. Між капіталістичними країнами та Радянським Союзом готується до підписання новітня, досі не бачена угода. 1 серпня у столиці Фінляндії Хельсінкі між Радянським Союзом, 33 країнами Європи, а також Сполученими Штатами Америки і Канадою підписується прикінцевий акт наради з безпеки та співробітництва у Європі. Документом передбачено співпрацю між державами, що підписали цей акт, в економічній, військовій та гуманітарній сферах. Радянський Союз йшов на ці переговори з Європою для того, щоб затвердити результати Другої світової війни. І у заключному акті Хельсінських нарад є затвердження непорушності кордонів. Отже, Радянський Союз, ця Російська імперія в період Другої світової війни, вона захопила великі території. Ну, ті середньоєвропейські країни, які називалися країнами з соціалістичного табору, від самого Чорного моря до Балтійського моря, ця ціла смуга, вона попала під вплив Росії, і Росія там встановлювала свої уряди. Це серединна Європа, от її Радянський Союз завоював. І тепер на цих переговорах Радянський Союз добивається того, що Захід визнав непорушність кордонів. Угоду підписано. І саме наявність у цьому документі однієї знакової позиції у великій мірі визначатиме майбутній шлях занепаду та демонтажу Радянського Союзу. Отож, СРСР у пакеті домовленостей підписує і наступний пункт. Що кожна із країн, яка брала участь у Хельсінки, у цій нараді Європі, зобов'язана надрукувати гуманітарну частину у себе, у своїх газетах, тобто опублікувати в самому Радянському Союзі. Це Захід добився. І вперше за весь період існування Радянського Союзу в газеті «Звістія», яка виходила 9-мільйонним тиражем, була надрукована Декларація прав людини і цей, власне, заключний акт. Загальна Декларація прав людини, яка була прийнята Генеральною асамблеєю ООН у 1948 році та перекладена на 375 мов і діалектів, нарешті офіційно з'являється і в Радянському Союзі. Влада шокована. Адже це той документ, до якого повсякчас апелюють правозахисники СРСР. Для них це основний закон. Це Конституція волі. Стаття перша. Всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Стаття 11. Кожна людина, обвинувачена у вчиненні злочину, має право вважатись невинною доти, поки її винність не буде встановлена у законному порядку шляхом прилюдного судового розгляду. Стаття 13. Кожна людина має право вільно пересуватися і обирати собі місце проживання у межах кожної держави.
Стаття 18. Кожна людина має право на свободу думки, совісті і релігії. Стаття 19. Кожна людина має право на свободу переконань і на вільне їх виявлення. Це право включає свободу безперешкодно дотримуватися своїх переконань та свободу шукати, одержувати і поширювати інформацію та ідеї будь-якими засобами і незалежно від державних кордонів. Стаття 21. Воля народу повинна бути основою влади уряду. Ця воля повинна виявлятися у періодичних і нефальсифікованих виборах. І найголовніше, стаття 20. Кожна людина має право на свободу мирних зборів і асоціацій. Ця стаття сприятиме тому, що відтепер у Радянському Союзі правозахисники намагатимуться легітимно створювати добровільні об'єднання громадян для досягнення політичної мети. А далі розгортається масштабна, небачена досі ідеологічна боротьба. В Росії активізується дисидентський рух, який очолює Андрій Сахаров. У травні 76-го у Москві створюється група сприяння виконання Гельсінських угод. Українські правозахисники мають на меті іти шляхом московських колег. До Левка Лук'яненка, який нещодавно повернувся з ув'язнення, приїжджають Микола Руденко та Олесь Бердник. Вони пропонують створити аналогічну легітимну групу в Україні. Лук'яненко погоджується. Згоду дають також інші правозахисники. Керівник групи Микола Руденко вирушає до Москви. Там на прес-конференції для закордонних та всесоюзних засобів масової інформації він має на меті оголосити про те, що в Україні 9 листопада 1976 року у складі 10 осіб створюється Українська Гельсінська група. Журналістів було дуже багато. Це було на квартирі Олександра Гінзбурга. Звичайно, це була сенсація, бо одне діло в Москві, а друге діло в республіках. Десь там починало щось ворушитися. Ту ж ніч вже голоси передали. Він знав, що заарештують, тому що перед цим він зі мною розмовляв. І він казав, що як ти до цього ставишся, і все. Ну, я теж його підтримала. Він каже, ти ж розумієш, що арештують і мене, і тебе швидше всього арештують. Тобто морально ми були вже готові до цього. Але все-таки здавалося, що встигнемо щось зробити, бо московська хельсінська група вже працювала майже рік, і її не чіпали. Закордонні радіослужби увечері повідомляють світ про те, що в Україні створено легальну правозахисну організацію, яка ставить собі за мету сприяти виконанню Гельсінських угод. І в ту ж ніч мені вже вікна повибивали, кагебісти в Києві. А Оксана Яківна Мешко каже, знаєш, в мене таке відчуття, що мені в вікно камінь кинуть. Я навіть боюсь дома ночувати. Може, я до тебе прийду? Ну, кажу, поїхали до мене. Ми приїхали до мене, сиділи, розмовляли, вже була перша година ночі, вона вже лежала в ліжку, я коло неї сиділа, розмовляла. І тут, як посипалось каміння нам у вікно, то її врятувало лише те, що в мене ще на вікні була сітка від комарів. І перші камінці потрапили в сітку. Вона тільки підхопилася і зразу ж на подушку впав великий камінь. І вони так швиденько накидали каміння, вікна повибивали і зразу повтікали десь. Українська Гельсінська група активізує діяльність. Вона має на меті захищати права людини, свободу слова та боротись за звільнення правозахисників. Члени організації збирають матеріали про кожного засудженого політв'язня. Влада розуміє, що діяльність правозахисників може поширитись на маси, тож слід приймати відповідні рішення. І у лютому 77-го заарештовують Олексу Тихого та керівника групи Миколу Руденка. Цілий день у його домі триває обшук. Оперативна група ретельно вивчає кожен папірець. Згодом Руденка забирають у тюрму КДБ на Володимирську, 33. І там вже йому пред'явили ордер на арешт і посадили його на літак і вивезли його на Донбас. Тому що, оскільки він вже виступав там на прес-конференції в Москві, і вже всі журналісти його знають, закордонні, боялися, що в Київ можуть приїхати журналісти, а треба було зробити закритий суд, і на Донбас журналістам ходу не було. В радянські часи були міста закриті для іноземців взагалі. Миколі Руденко повністю дали за статтею 62 7 років ув'язнення і 5 років заслання,
А Олексій Тихомов, який вже один раз сидів за політику, його судили за частиною 2 статті 62 і засудили до 10 років ув'язнення, 5 років заслання. От так почалося переслідування української групи. Правозахисників звинувачують у створенні антирадянської націоналістичної групи, яка ставить собі за мету дискредитацію Радянського Союзу, приниження ролі комуністичної партії та спотворення її ідеології. У квітні заарештовують наступних членів групи – Матусевича і Мариновича. У грудні – Левка Лук'яненка. Далі – суд та ув'язнення у тюрмах та таборах Радянського Союзу. А генерала Григоренка, який у дисидентському русі вважається незаперечним лідером та перебуває у Москві, радянська влада відпускає за кордон на лікування та швидко позбавляє його громадянства. Провідників правозахисної організації локалізовано. Рух за права людини ослаблено. Березень 85-го. Центральний комітет КПРС очолює Михайло Горбачов. Енергійний, відкритий комуністичний лідер дає старт перебудові. Це подобається масам. Усі чекають змін. Особливо у царині слова та громадських свобод. Наприкінці 1986 року Михайло Горбачов зателефонував у Горький, де в засланні утримували академіка Андрія Сахарова, і сказав: «Андрію Дмитровичу, ви можете повертатися до Москви». Він такий жест зробив вимушено, тому що Москва вже повинна була загравати із Заходом для того, щоб рятувати свою розвалену адміністративно-командною системою радянську економіку. Згодом відбувається знаковий січневий пленум ЦК КПРС, де Горбачов зміцнює свої позиції. Він домагається права на кадрове очищення у партійних та господарських структурах та отримує підтримку радикальної ідеї. Вибори до державних органів влади повинні відбуватися на альтернативній основі. А далі – надто сміливий та ефектний жест перед Заходом. Горбачов вирішує звільнити із тюрем та заслань політичних в'язнів. Отже, навесні 1987 року ми повернулися в Україну. Українська влада була в деякому розгубленні, вона не знала, що з ними робити. Ми поставилися до нас так – нікому не давати місця праці, пресувати і залякувати тим, що вони знову посадять на один рік за дармоїдство. Була така стаття тоді в Кримінальному кодексі. А ці політв'язні не змінилися, не покаялися. Вони стали гуртуватися і показувати поганий приклад для інших. Ну так, наприклад, у серпні 1987 року група політв'язнів, прихиливши до себе і своїх однодумців, створила Український культурологічний клуб. Приходить час, коли на подіум політичної боротьби повинен зійти лідер, який здатен продукувати ідеї та творити організаційні структури. Ним стає В'ячеслав Чорновіл. Повернувшись до Львова з ув'язнення, він активно вивчає суспільно-політичні умовини. А через 2 роки наважується на небачений крок. Він у 1987 році, у лютому місяці, їде до Москви, домагається, щоб його прийняли в КГБ. Його прийняли. Він говорить про те, що має намір видавати український вісник, за який був суджений в 72-му році. Вимагає, щоб були реабілітовані політв'язні і говорить цілий ряд своїх політичних принципів. Коли повернувся Михайло Горень із ув'язнення, а він повернувся 2 липня 87-го року, ледве живий. Він був кандидат номер один на той світ. А мабуть, вже імперії не треба було трупів, то його випустили, ледве живого. До нього прийшов В'ячеслав Чорновіл і каже:
Михайле, вже в Москві виходить газета, вже в Литві виходить, вже й нам можна відновлювати український вісник. А Михайло каже: Славку, та я ледве живий, дай мені хоч от зіпнути трошки, пошукай когось іншого. Михайло Горень таки приймає пропозицію та долучається до видання українського вісника. Політичне життя набирає обертів, адже із тюрем та таборів виходять на волю політичні в'язні. Грудень 87-го. У Вашингтоні заплановано провести третю зустріч між президентом Сполучених Штатів Америки Рональдом Рейганом та генеральним секретарем ЦК КПРС Михайлом Горбачовим. Лідери супердержав повинні підписати документ про ліквідацію ракет середньої і малої дальності, що слугуватиме зниженню напруженості та початку роззброєння. Одначе до цього часу ще не усі політичні в'язні на волі. Радянський Союз тоді дуже потребував хліба, і вони весь час просили в Америці хліба. І Америка їм спочатку продавала, бо вони в лаврі тут вигребли золото і купували хліб за золото. Але потім вже й золота не стало. Радянський народ треба кормити, а хліба нема. То вже просили просто допомоги. Але 17 мільйонів тонн зерна дати Радянському Союзові Америка просто так не хотіла. І генерал Григоренко, і Ніна Строката, і Руденко зустрічався з лідерами держав. Говорили, що так і так, що там справді економічні проблеми серйозні, але ж хай би хоч звільнили політв'язнів. І тоді президент Рональд Рейган сказав, що ми вам дамо зерна і дамо хліба, і все, так скільки ви просите. Але ось вам список людей, і він вимагав звільнити всіх цих людей. Якщо ви не звільните, ми вам хліба не дамо. У цьому ж 87-му році В'ячеслав Чорновіл оголошує про відновлення української гельсінської групи, яка не була розпущена, але зазнала політичних репресій. Чорновіл налаштовується на створення політичної організації. Він кличе на таємну зустріч мене і брата Михайла. Ми сходимося за містом, там якась була забута залізна дорога і можна було оглядатися. І обговорюємо питання створення політичної партії. Різні думки. Ну, я пропонував назвати партію «Українська національна партія». Чорновіл категорично заперечив. Він каже, ми мусимо знайти щось таке, щоб не бути завтра репресованими. Якщо ми назвемо «Українська національна партія», все, тиждень проіснуємо і на тому кінець. Ну, прийшли до думки, що ми будемо виходити з української гельсінської групи, трансформувавши її українську гельсінську спілку. Українська гельсінська спілка. Саме таку назву отримує перша опозиційна до КПРС політична організація, яка будує далекосяжні плани. Одначе на даний час змушена маскуватись під назвою правозахисної структури. В'ячеслав Чорновіл, Зиновій Красівський та Михайло Горень стають секретарями спілки, створивши виконавчий комітет УГС. На часі актуальне питання. Хто очолить українську гельсінську спілку? Думки скеровані на Левка Лук'яненка. Але його ще не звільнено. Він перебуває на засланні. Ще коли я там був, десь у березні 88-го року, мені телефонує Михайло Горень і каже, чи не погодився б я очолити гельсінську спілку, вже от під новою назвою. А я кажу, ну який смисл, я ж за 39 земель, тому навіщо це потрібно? Та каже, справа в тому, що нас можуть арештувати. Це ж, знаєте, ще невідомо, як далі піде діло. Я кажу, ну якщо так, то я готовий, бо кажу, у мене куфайка ще не висмерділася із тої камери, з якої я вийшов, то я готовий повернутися. Ну і таким чином мене заочно вибрали головою виконавчого комітету Гельсінської спілки. Провідники спілки працюють над програмним документом – декларацією принципів Української Гельсінської спілки. Львів, 88-й рік. Мітингову стихію розпочато. УГСівці стають ініціаторами та ідейними провідниками протестних настроїв. Вони сміливо очолюють маніфестації та мітинги. Цей процес поширюється на обласні та районні центри України. У Києві активну роль відіграє Український культурологічний клуб, який акцентує на трагічних сторінках української історії. Ми провели перший вечір пам'яті Василя Стуса. Це було 17 січня 1988
року. Тоді, коли Василь Стус ще заборонений був, і мене викликали на розмови із кагебістськими офіцерами, і вони мене переконували, що не надійшов, кажуть, не надійшов іще час, щоб говорити про Стуса і робити йому от такі вечори пам'яті. Не випереджайте хід історії. Невдовзі друга річниця Чорнобильської трагедії. Київські активісти правозахисного руху мають на меті вийти з гаслами на площу Жовтневої революції, щоб засвідчити негативне ставлення до атомної енергетики та до рішення Компартії щодо побудови АЕС поблизу столиці України. До мене в редакцію прийшов майор КГБ Чіпак і каже: «Ну, Олесю Євгеновичу, ви не передумали? Не треба йти, не треба робити конфлікти із владою. Не той час. Ну, я кажу, це ж рішення у нас Ради Українського культурологічного клубу, це не вирішує Олесь Шевченко. Ну, дивіться, ну, можна я з вами пройду?» Ну, і ми йшли з ним по вулиці Володимирській, а потім він мені запропонував пройти через дворик КГБ з Володимирської. «Давайте цією дорогою, тут коротше». Ну, я зрозумів, що тудою йти ні в якому разі не можна. Активісти підтягуються до місця зустрічі. Однак територія, де заплановано мітинг, вельми насичена працівниками міліції та людьми у цивільному. Мітингувальники, скориставшись ситуацією, намагаються зайняти дерев'яні сходи, що споруджені для першотравневої демонстрації. Однак міліція іде в наступ. Людей стягують зі сходів, хапають за руки, ноги, тягнуть асфальтом, скеровуючи їх до автобусів. Тоді я витягнув при собі, завбачливо тримав Конституцію, витягнув Конституцію, став на це підвищення і читаю: «Конституція СРСР, стаття така-то. Громадяни СРСР мають право на мітинги, збори і демонстрації». До мене, бачу, люди в цивільному вже оточили, і міліція все ближче до мене. Кажу до них: «Якщо ви не згодні із тим, що проголошено в Конституції, то можете й мене за руки і тягнуть в автобус». Вони тут же в мене вихопили цю Конституцію, викинули її, мене схопили за руки і теж в автобус. Понад 50 осіб схоплено та доправлено у столичні відділи міліції. Наступного дня у камері, де перебуває Олесь Шевченко, суддя зачитує йому вирок – 15 діб адміністративного арешту. Декларацію принципів Української гельсінської спілки підготовлено. Спілка декларує, що серед іншого – захищатиме національні права, насамперед права націй на самовизначення. Домагатиметься ідеалів державності у формі федерації чи конфедерації з іншими народами СРСР чи Європи, або боротиметься за повну державну незалежність. Українська гельсінська спілка вимагатиме негайного конституційного визнання статусу української мови як державної. Водночас відстоюватиме найширші гарантії прав національних меншостей в Україні на культурно-національну автономію. Тепер залишається оприлюднити документ та публічно проголосити про створення спілки. Львів, 7 липня 88 року. Саме у цей день біля пам'ятника Іванові Франку проголошується про створення Української гельсінської спілки. Один за одним почали виступати на цьому мітингу, починали говорити про збереження пам'яток історії культури, і тут же ж переходили, але у Львові потрібно створити Народний фронт. Певна кількість переодягнених чекістів, школа міліції, яка стояла біля пам'ятника, запускала якісь механізми, свистульки різного типу, вигуки і перебивала нас. Але все одно проривалися слова, і цей мітинг записано про те, що ми, відстоюючи ідею встановлення пам'ятника Шевченка у Львові, одночасно наполягаємо на необхідності створення фронту підтримки перебудові. Виконавчий комітет приймає рішення негайно приступити до створення обласних філій Української гельсінської спілки. Богдан Горень очолить львівську філію. Михайло Горень працюватиме над розширенням спілки у західних областях. А В'ячеслав Чорновіл вирушить у Київ, на Черкащину та на Донбас для формування обласних структур УГС. Однією з перших створюється Київська обласна філія Української гельсінської спілки. Установчі збори проводять просто неба на стадіоні однієї з київських шкіл.
В цей час на стадіоні організували одного мотоцикліста-провокатора, який весь час їздив навколо стадіону, створював звукові перешкоди нам і весь час намагався налякати В'ячеслава, що ось він зараз його зіб'є. А В'ячеслав вперто стояв, той пролітав за його спиною. І з цього часу почала свою історію наша столична київська філія. Боротьба продовжується. 24 липня у Києві заплановано провести мітинг з вимогою визволення із неволі решти політв'язнів. Адже на той час у таборах ще перебувають Левко Лук'яненко, Юрій Бадзьо, Микола Горбаль та інші особи. Влада вдається до жорстких методів впливу – залякування, погроз та шантажу. Щоб не допустити проведення мітинга, представники спецпідрозділів схоплюють 16 УГСівців. Влада вирішили дати на цей раз ще різкішу відповідь, ніж це було 26 квітня. Протягом дня, починаючи зранку, вони в різних районах міста, на вулицях, в людних місцях хапали наших активістів УГС, впихали в машини і вивозили за десятки кілометрів від Києва. Це є залякування. Львів у вирі мітингової боротьби. Люд, наче заворожений вільним критичним словом, спішить на несанкціоновані зібрання. Особливу місію у мітингових процесах виконує львівський інженер Іван Макар. Він сміливо та доволі вміло здатен організувати велелюдний захід. Його безкомпромісна налаштованість та рвучкий склад характеру лякає владу. На черзі наступний мітинг. Він запланований на 4 серпня 88-го року. Організовує мітинг Іван Макар. Влада ретельно готується до зустрічі з мітингувальниками, залучаючи до цього заходу фактор силового впливу. На мітинг прийшла велика кількість міліції, обступила вулицю машинами. Прийшли навіть не тільки міліціонери з кійками, але навіть з собаками, щоб залякати людей. Собаки гарчали, декого навіть покусали. І Іван Макар, який десь відлучився, пішов був на пошту, його там схопили і арештували. Ми негайно прийняли рішення створити комітет захисту Івана Макара. Хто буде очолювати? Ну, очевидно, голова Львівської обласної організації Богдан Горин. Ми збираємо матеріал, контактуємося з рідними. Маючи добрий контакт за кордоном, я домовився, що захищати Івана Макара приїде відомий адвокат американський Грегорі Стентон. Пікети та мітинги на захист Івана Макара. Десятки тисяч підписів зібрано з вимогою звільнення активіста. Голова комітету захисту Богдан Горинь прямує до кабінету слідчого та прокурора, де силою аргументів бореться за звільнення арештованого. Правоохоронна радянська система поступається несамовитому тиску громадян і звільняє Івана Макара. Українська гельсінська спілка набирає авторитету.